У храмі преподобного Амфілохія Почаївського на вулиці Станційній в Ужгороді яблуку ніде впасти. Священнослужителі та вірники зібралися на престольне свято. Варто додати, це перше єпархіальне свято у першій святині, побудованій Православною церквою України на Закарпатті. Я із чистосердечною душою тут хочу, перший раз, і тут біля дому, я жию тут, і хочу, щоб, як у душі все було хорошо, мир і на землі, все добре, що було. Бо це є українська церква, тому я сюди ходжу, почав ходити, з Різдва. На мощі святого Амфілохія, свято, праздник престольний, храмовий. Тому й прийшов. За здоров'я помолитися, за все. Святковою літургією вшанували великого подвижника землі української, преподобного Амфілохія Почаївського. Віщування вашої молитви розійшлося по всьому Срібному краю, щоб воно принесло ті очікувані великі плоди вашої щирої палкої молитви до всемилостивого Бога. Дякуємо Амфілохію Почаївському, пам'ять якого сьогодні звершували, і святого, якого ви надзвичайно любите, шануєте, і саме тому принесли його шанування на нашу закарпатську землю. По його молитвах, по молитвах всіх святих і нашого Господа, благословіть всіх нас. 12 травня. Дату престольного свята обрали не випадково. Це день канонізації преподобного Амфілохія Почаївського. У одноіменному храмі зберігається частка нетлінних мощей святого старця і цілителя, до яких вірники мають можливість доторкнутися і помолитися. Радію від того, що маємо можливість сьогодні помолитися і взяти приклад з цього старця. Тому що, як ми знаємо з історії його життя, навіть тодішній час при комуністичній владі, він був капеланом Української повстанської армії. І я сьогодні є капеланом 128-ї бригади. Тобто в Господа не буває нічого просто так. І я вірю, що саме вседержителі, Господь допоміг збудувати нам цей храм. Варто додати, на цьому місці зведуть величний кафедральний собор на честь Богородиці Всецариці. А поки богослужіння проходитимуть в храмі преподобного Амфілохія.